Я дякую, що вони використовують цей механізм. Чому? Тому що, я думаю, всім депутатам дуже боляче чути, коли всіх депутатів обзивають корупціонерами, що ми всі воруємо, що ми сидімо на схемах, а до нас приходять бізнесмени, мені принесли, наприклад, останні три дні я маю інформацію про 10 мільярдів технічного ПДВ, яке пан Насіров зі своєю командою скрутив по Україні, продавав, як він виходить, у мене вже є схеми, у мене є фірми. І я думаю, що це питання, коли пані Згуладзе давала останню конференцію, вона спитала, чого ви питаєте про Дєю? Чого мене ніхто не питає, Деканеїдзе, перепрошую, чого ніхто не питає про Насірова? І то є питання, дякую МВФ, я хочу тільки звернутися до одного, щоб питання посадки не було тільки питання до тої влади Януковича, щоб було питання посадки тих, які сьогодні сидять на схемах. Откати ПДВ, откати ПДВ, митниця. Я розповідала сьогодні, пан Кличко може почує, кожну неділю йдуть ярмарки в Києві. Пан Кличко, пройдіться, будь ласка, з вашими людьми і владою. І там корупція, до мене підходить $500 місто. $500 біля арсенала міста, щоб вийти з виносною торгівлею. І тому, будь ласка, не давайте МВФ транш, поки вони не будуть руки горіти, зад горіти, ноги горіти. Все, щоб не крали гроші.